Де має бути розташоване 11-те відділення обласної психоневрологічної лікарні, в якому проходять лікування пацієнти, котрі одночасно страждають на туберкульоз. Зараз це відділення знаходиться на території лікарняного містечка на вулиці Івана Мазепи, 3 у Чернігові. Є пропозиції або відремонтувати це приміщення, зараз воно в аварійному стані, або перенести відділення на територію власне психоневрологічної лікарні, або ж протитуберкульозного диспансеру. Один із цих варіантів має обрати робоча група, створена з представників названих лікувальних закладів та громадської ради при облдержадміністрації. Рішення має бути озвучене практично за тиждень, 3 листопада. Тож на щойно проведеному засіданні президії громадської ради це питання вважають одним із найтерміновіших. Чи залишати його в старому приміщенні, а це приміщення більше 200 років, і тільки на проєкт треба вистачити з бюджету більше 800 тисяч гривень. І потім на капітальний ремонт. Чи перенести це відділення разом з пацієнтами, з медперсоналом до Чернігівського протитуберкульозного диспансеру. От ми вийдемо на місце, порахуємо, де економічно вигідніше. Серед найбільш проблемних у своєму порядку денному називають і питання щодо визначення статусу й меж регіонального ландшафтного парку «Ялівщина». Представники громадської ради були свого часу ініціаторами створення РЛП як обласного комунального закладу. Однак зараз вони категорично не задоволені його роботою. Проєкт этот городом не утвержден, і РЛП не має межі, як регіональний парк. Третє, несмотря на это, увеличился штат. І ми сейчас будем делать запити для того, щоб выяснить, хто конкретно був ініціатором этого процесу. І штат з двох чоловік, директор і бухгалтер, увеличился ще на одну единицу, і у них появился інспектор по екології. Все это бюджетні деньги. За эти три года, четыре уже года, как был створений РЛП Ялівщина, можете посчитать, сколько денег бюджетних туда вбухано. Також президія громадської ради зібрала пропозиції стосовно подальшої долі обласної станції переливання крові. Не виконується окреме розпорядження Кабінету міністрів України, і на сьогоднішній день призупинення виготовлення альбуміну, продуктів, препаратів, крові. І це дуже значуще питання для громади, щоб у нас завжди був альбумін, були компоненти крові. Крім того, щоразу на розгляд президії громадської ради потрапляють по кілька десятків питань. Частина з них, за законом, належить до компетенції правоохоронних і контролюючих органів, яким і переадресовується.